Шоу-бізнес не без політики. Хто виступатиме на великій сцені Тернопільщини і кому бути цензором гастролей українських артистів? Це тема нашої програми сьогодні, середа, 19:30. І, як завжди у цій порі, програма «На часі». Ми розпочинаємо. Львів. Українські активісти заблокували вхід на концерт екс-учасника харківського дуету «П'ятниця» Сергія Бабкіна. Через можливий зрив концерту у Тернополі артист відмінив виступ у нашому місті. З початку російської окупації тернопільські активісти щинили кілька протестних акцій на виступах українських артистів. У Палаці культури «Березіль» виконавців Потапа і Настю Каменських за виконання російськомовних пісень закидали яйцями. Концерт «Лободи» в Тернополі прийшов зі скандалом і масовою бійкою. Чому ви займаєтеся музикантами, артистами? Чому ви не займаєтеся нашими високопоставленими особами, які працюють, заробляють гроші? А ми займаємося. А виступ Ольги Полякової розпочався із повідомленням про замінування концертного залу. Ми повертаємося до нашої студії. Відрекомендую гостей нашої програми. Поруч зі мною Михайло Тимошик, голова постійної комісії з питань духовності, культури, свободи слова, інформації та розвитку громадянського суспільства Тернопільської обласної ради. Іван Ковалик, співкоординатор всеукраїнської мережі «Вільні люди», активіст громадської організації «Самоборона Майдану». Роман Безкостий, керівник Тернопільського міського штабу «Правий сектор». Та Олександр Смик, начальник управління культури і мистецтв Тернопільської міської ради. Але сьогодні він у нашій програмі не лише як чиновник, нам важлива його експертна думка, як поета, композитора, пісняра і музичного критика. Доброго вечора, кажу вам, панове. Доброго вечора. Отож, власне, розпочнімо з найактуальнішої ситуації. Це, власне, ситуація навколо концерту, який не відбувся, артиста Сергія Бабкіна, який у Тернополі скасували через погрози тернопільських активістів зірвати концерт. Ну, звісно, напевно, запитання до Романа. Чим вам не догодив Сергій Бабкін? Ми розуміємо, що зараз ситуація змінилася, але, власне, на той час, коли ви погрожували зірвати його концерт. Сергій Бабкін нам не догодив тим, що він є блазнем, який поїхав в країну-агресора і там розважав публіку, яка підтримує агресію проти нашої держави. Це не може бути в такий час війни. І нехай всі запам'ятають, що їздять і чи будуть їздити в країну агресора, що їм місця на нашій сцені немає. Тому що... Скажіть, де ви шукаєте цю інформацію? Тобто перед початком ви бачите, що анонсується якийсь концерт, далі де інформація про те, чи був він, чи не був. Ви всі інтерв'ю досліджуєте. Тобто мені цікаво, навіть як журналісту, де ця інформація була, як ви це опрацьовуєте? Інформацію можна знайти в інтернеті дуже легко, тому що... Тобто ви самі шукали, ви знали, що він приїде? Шукали інформацію, знайшли. Ще одне запитання до вас. Якщо б концерт відбувся завтра, то жодних застережень від вашої організації не було б після цих подій, що сталося, коли він, власне, публічно визнав Росію агресором? Він би не виступав в Тернополі однозначно, тому що він вже показав себе як людина, який байдуже на те, що відбувається в нашій державі. І навіть він виступав на окупованій території, тому йому місця тут немає. І на нашій навіть сцені. Після... Звичайно, їм немає місця. Тому що такий час війни, їм однозначно, нехай всі запам'ятають, ми не дозволимо, щоб всякі блазні виступали на нашій сцені. Добре, і ще одне запитання. Чи вважаєте ви Київ культурним центром України? Ну, скажімо, що, власне, суспільна думка, культурна свідомість нації більш впливовіша в Києві, ніж в Тернополі. Я скажу, що Тернопіль – це культурна столиця України, тому що я тернополянин, тому якось так. Добре, а якщо, чи не спадало вам на думку і вашим активістам в Києві не дозволити участь Бабкіна у відомому телешоу, яке зараз відбувається, і тисячі українців витрачають кошти, голосуючи смс-ками за його участь в проєкті, і щоб він далі брав участь в цьому проєкті? Тобто, чи яка різниця тут, що він виступає, а там виступає і нічого? Тут виступає, і це проблема. Правого сектору немає в Києві? Таке питання
піднімалося. Ми обговорили це з нашими побратимами з різних організацій. Ми говорили про те, що потрібно в всіх тих містах, де блокували його, потрібно подати в обласні ради таке звернення до громадських організацій, щоб вони проголосували звернення відповідно в Київ, щоб заборонити йому взагалі показуватися на телеканалах взагалі, щоб не було ніякої діяльності у нього як медійної особи. Тобто у вас є думки про це? Так, звичайно. Цікаво. Скажемо, що ми, як завжди, працюємо у прямому ефірі 25-25-97, номер нашої студії. Якщо у вас будуть запитання чи коментарі, будемо раді їх почути. Я прошу режисерів вивести тему нашої розмови на екран, аби, якщо ви до нас щойно приєдналися, ви зрозуміли одразу, про що йде мова. Ну, в мене запитання інше, тому що поки що інцидент вичерпано, так, і навіть впливом, напевно, громадськості все-таки артист визнав Росію агресором. Тут питання в тому, як організовуються концерти в Тернополі та Тернопільській області. Напевно, можливо, чи запитання до пана Олександра, чи до пана Михайла. Я думаю, що ви обоє можете дати відповідь як в обласних закладах, так і в комунальних містах. Тобто це повідомлення продюсерів, промоутерів на початку, домовленість спеціальна. Ну, дивіться, саме просто. Всі керуються законом України, тому що в принципі, на будь-яку діяльність існує законодавча база. І от в даному випадку, щоб зробити концерт, наприклад, в Тернополі, всі керуються таким законом України, указом президента, який ще, до речі, діє з 2003 року. А то і від собі, вони закони не поміняні. От. І будь-яка людина, яка хоче організувати концерт, вона звертається, перш за все, з проханням надати їй зал. Раніше взагалі було досить таки цікаво. Вони з'являли спочатку афіші, а потім було звертання. Ми припинили. Тобто ви бачили вже на афіші, тобто, так? Ми припинили, тобто постфактум. От приїжджає людина, раніше було гастрольне посвідчення, яке показувало, що він співає, який репертуар безпосередній. Зараз відмінили будь-які гастрольні посвідчення, тобто їх не потрібно дозволу, вони знімають зал і оплачують оренду, і самі ж розповсюджують афіші, і через людей, які продають квитки, вони той чи інший зал можуть набрати чи ні. Але зверніть увагу, тобто настільки все просто. Але зверніть увагу, що централізованих, ви запитали пана Романа, як він відслідковує, хто такий Бабкін або там щось 50. Я також намагалася знайти так, щось, так, розумієте, так, в чому можете справа, уявити собі, я вам просто-напросто вирішив допомогти. От існує список, а саме, на виконання вимог закону України про внесення змін до деяких законів України щодо захисту інформаційного телепростору України. Служба безпеки надає Міністерству культури список діячів культури, дії яких створюють загрозу національній безпеці. І ось оцей список. Угу. Скільки там? Вибачте, понад 400. Але його немає в цьому списку. От уявіть собі, його в цьому списку немає. Тобто, якщо звертається, наприклад, продюсер Бабкіна, так, і каже, дайте мені, будь ласка, зал. Якщо він хотів Березіль, так? І до вас ну, звернувся. От він не це ваше, хотів так, Березіль, він хотів театр, наскільки я пам'ятаю. Так, так. Ну, але якщо... Але так, дуже так, багато так, тернополян не знають, що підпорядкування, наприклад, театр – це обласна рада, підпорядкування Березоля – це міська рада. Ну, тобто, такі нюанси вони взагалі не знають. Але ідея не в тому. Ідея в тому, що в цих списках його нема. І якщо звертається продюсер, то ніякої підстави в директора тієї чи іншої комунальної установи, згідно законодавства нашого українського, не має йому відмовити. Тобто тут якраз спрацьовує спротив. Той мені подобається, а той мені не подобається. Законодавчо директор діє вірно. Тобто, чому давайте вся казуїстика? Інша справа, що... А можна я так, подивлюся? Прошу, прошу. Так. Прошу. Більше того, я вам скажу, що міська рада теж звертала на це увагу. І було прийнято рішення про припинення публічного виконання аудіовізуальних творів за участю діячів культури, дії яких спотворюють загрозу національної безпеки. І було проведено засідання виконавчого комітету, і виконавчий комітет
подав список тих людей, яких не бажано транслювати в автобусах, тролейбусах і інших засобах масової інформації. Ось теж є цей закон. Далі, більше того. Всю нормативну базу. Так, я спеціально для того, щоб поставити певні... До речі, це важливо, дякую. Да, тому що, розумієте, ми можемо говорити емоціями. Але я вам скажу, існує патріотичне почуття і існують патріотичні закони. Так от тут дуже велика різниця. Якщо це закон України, в якій ми живемо, державі, то ми керуємося законом України. А є патріотичні почуття, які виховуються, перш за все, ментальністю того самого виконавця, який дбає про культуру тої держави, в якій він є. І отут я хочу привести вам приклад. Жив-був Ігор Білозір. Радянський простір. Всі співають російською мовою. Ігор Білозір своєю ватрою жодної пісні російської не виконав. А коли довелось їхати в Афганістан, то всі колективи, які так різко працювали російською мовою, двомовні були колективи, вони не поїхали. А Ігор Білозір з ватрою поїхав в Афганістан співати для хлопців. Так от, питання стоїть в іншому. Наскільки ми усвідомлюємо, хто не тільки в час війни, повірте мені, тому що в час війни дуже багато чогось вони списуються. А свідомо, адже ця людина має дуже відповідальну професію. Ви розумієте? Вона керується законом України про гастрольні заходи в Україні, в якому написано, що гастролі проводяться на підставі договорів та-та-та-та, але не допускається проведення гастрольних заходів, що пропагують порнографію, культ насильства, жорстокості, виробництво і вживання наркотиків і психотропних речовин. Тобто, от скажіть мені, будь ласка, хто із нас застрахований, що приїжджає, наприклад, гурт якийсь, Колобок, ви не знаєте його репертуару, він виходить на сцену і починає це говорити. От в цей момент його можна прибрати зі сцени, тому що тут в законі все це прописано. Це може зробити міліція, це може бути громадські активісти і так далі, тому подібне. Якщо це межує, якщо це не межує, то це просто називається хуліганство. Тобто, для цього існують інші закони. Якщо артист закликає, розумієте, до сепаратизму, то тут закон не так працює. Так, тут закон то не прописаний, але мова в іншому. Мова в тому, що сьогоднішній день. Ми самі розуміємо, що не тільки війна спонукала до цього, а сам фундамент. Якщо ми підемо, ну, наприклад, шляхом однієї заборони, нігілізму, ми перетворюємося самі з українців швондерів. Ми про це поговоримо пізніше. У нас також є підготовлена невеличка нормативна база на майбутнє, але хочу запитати пана Михайла щодо, власне, цього інциденту, тому що директор театру сказав, що мав бути дозвіл обласної ради. Чи насправді ви даєте дозволи, так, ви підписуєте дозвіл на проведення певного концерту, ви особисто, хтось інший з депутатів обласної ради, чи буде, чи не буде цей концерт? Чи вирішує, власне, сам керівник комунального закладу? Комунальні заклади області, фактично, керівники їхні керуються статутами. Тобто в статуті йому прописано укладання договорів оренди, скажімо так, комерційного характеру. Для прикладу, саме концерт є, скажімо так, комерційний захід, який він отримує кошти від оренди, відповідності, він так само наповнює типу свій бюджет і установа працює. На сьогоднішній момент те, що по цій цитаті, що виникло, керівник, як сказав вже мій, скажімо так, колега з міської ради, керівник фактично не порушив закон, але є дрозкладова. Я бачив лист, копію листа, звернення і те, що говорив пан Олександр, про те, що він не додав їм приміщення під оренду, тобто договору оренду немає фактично, і вони працювали по принципу афіша, дата, а далі, якщо концерт відбудеться, вони б заключили договір. Оте, що пан Олександр наводив. Тобто договору вони не мали, вони ставили дату і пробували працювати, продавати квитки. Тобто договору немає. І керівник, щоб себе застрахувати, звертається на обласну раду,
прошу мені погодити проведення такого-то концерту. Були такі випадки, скажімо так, раніше, за які керівник театру отримав догану за, скажімо так, неузгоджений, скажімо так, закид, який відбувався в театрі. Тому він тебе перестраховував. На сьогоднішній момент сказати, що він винен в тому, що концерт мав відбутися, ми не можемо. Тобто він... Але попередньо якийсь дозвіл і рекомендації вашу має бути чи не має бути? Якщо якийсь, скажімо так, концерт або, скажімо, якийсь закид, який має якусь проблематику, він звертається на голову обласної ради. Хоче приїхати Світлана Лобода і виступити в театрі, що йому робити? До нього звернувся. Якщо він робить, каже, окей, якщо чи продюсер, чи, скажімо, фірма, яка займається гастрольною діяльністю, звертається на керівника театру, там чи філармонії, неважливо. Основно це заклади комунальної установи, обласного значення або міського, скажімо так, підпорядкування. Так. Вони звертаються листом. Що робить керівник? Він або приймає самостійне рішення. Так. Або якщо якісь є питання, він звертається на власника, на обласну раду чи міську раду. Отака от має відбутися, чи немає якихось застережень. Обласна рада може заборонити проведення. Тобто, я, скажімо так, ви колись... могли би заборонити зараз? Так. З діючим законодавством. Тобто, ми можемо просто не рекомендувати проведення такого концерту. І тоді він, керуючи нашим рішенням, може відмовити. Немає Світлани Лободи. Немає Світлани Лободи. Тому що сьогодні список був на якийсь там рік один. Завтра, перепрошую, шах комусь захоче зробити рушай, поїде в Росію повиступати чи в Крим. Є куча артистів, які в нас не прийме, скажімо, мешканці. Я підтримую позицію, скажімо, правого сектора в тому, що ті люди, які до нас планують їхати, вони мають розуміти, що тут концертник не відбудеться. Так, але є позиція, коли забороняють громадські активісти, так? А є ситуація, коли забороняє депутатський корпус. Скажімо так, ситуація, яка виникла в нас в Тернополі, скажімо так, перед цим в Львові були проблеми, вони не дали їм провести, тому що слова про те, що не все так зрозуміло, не все тут понятно, викликало наступну реакцію. Обласна рада, оскільки було звернення громадськості, є депутатське звернення, ми провели екстрене засідання комісії, і прийняли рішення про те, що рекомендувати заборонити виступ артистів на межах області, в комунальних установах і, скажімо так, приватних, якщо артисти були за кордоном або займалися гастрольними на території, держави-агресора. Коли буде сесія найближча, яка буде до кінця місяця, буде винесено, я так надіюся, вже рішення сесійне обласної ради. І це рішення планується направити всім обласним радам всієї України. Ми створюємо фактично прецедент. Тому що, що подивилися артисти? Концерт відбувся? Не відбувся? Ну, не відбувся, та й слава Богу. Вони не переймалися. А тут вже вони вже мають чим керуватися. Вони будуть мати прецедент і так. Причину відмовити. Керівник має прийняти рішення. Хоча... В нього стоїть задача наповнювати бюджет комунальної установи. В нього така задача стоїть. Добре, значить, це означає, що, власне, хочу спитати, напевно, пана Івана, так? Якщо буде таке рішення обласної ради, вже є рішення комісії, тобто, але давайте ще ви кажете, що... Так, це буде... Не, давайте я скажу, що ви кажете прецедент, але Львівська обласна рада і Львівська міська рада приймали рішення про заборону, от в мене є документи, про заборону проведення у Львівській області виступу прихильних до Росії артистів, там був певний перелік, міська рада також приймала це рішення, рішення було 7 червня обласної ради, міської ради в квітні, а ситуація з Бабкіним в них трапилася після двох рішень і обласної, і міської ради. І все одно активісти, я не знаю, чи був в переліку, чи не був Бабкін, бо я не бачила цього переліку, але рішення я бачила. Тобто, чия тут більше зараз відповідальність і проблема? Все одно нічого не вирішили. Все одно обласна і міська рада своїм рішенням... Це показує саму проблему того, що держава за 4 роки війни нічого не зробила для того, щоб ті люди, які їздять на окуповані території, виступають, щоб їх не допустити на нашу сцену, бо вони є антиукраїнськими. Ми потім поговоримо про закон, але навіть рішення обласної. І мене цікавить законодавчо, чи рішення сесії обласної ради, чи комісії, зараз наразі поки що, є дієвим для того, щоб... заборонити в'їзд Світлани Лободи, давайте скажемо, і виступати в обласному театрі. Я думаю, що якби приїхала пані Світлана знову, то ви, пане Іване, би не дозволили їй знову виступати. Ну тут ситуація насправді є складною, тому що ми говоримо з одного боку про моральні почуття, а з другого боку ми говоримо про законодавчу базу. Так от, якщо, наприклад, Служба безпеки України може зробити певний перелік артистів, які не мають права виступати в Україні, вона це робить на основі прямих заяв.
коли є пряма заява, наприклад, російського артиста про те, що він підтримує збройну агресію проти України, чи він підтримує дії так званих терористів ЛНР-ДНР, тоді вони мають чим керуватися. Якщо, наприклад, ми беремо Світлану Лободу, яка не робить взагалі ніяких заяв, тобто так, вона намагається залишитися поза тим конфліктом, який є. Але вам не сподобалось, коли вона приїхала виступати в концерт-хол? Ми також, насправді, дуже багато радились і говорили між собою, як це правильно мало би виглядати. І ми тоді дійшли до тої формули, що в такому часі, в якому перебуваємо ми, в принципі, нічого нема складного. Навпаки, артисти мали би мати свою позицію щодо тих речей, які відбуваються в країні. Наприклад, ми беремо військовий конфлікт. Якщо, наприклад, Світлана Лобода виступала в Криму чи в Росії, ще давала концерти приватні, де були присутні представники Держдуми Росії, які голосували за анексію Криму і так далі. Тобто ми від неї вимагаємо в такому випадку чіткої позиції. Чому ми це робимо? Тому що ми вважаємо, що такі люди, вони є прямими колаборантами, тими, на кого може спиратися в подальшому, в тому числі і російська, скажімо так, російські політтехнологи, для того, щоб там логічно пояснювати свої дії на території України. От. Тому ми перед ними ставимо це запитання. Хочу навести ще один приклад. Жоден український артист, який відмовився від гастролів в Росії, не помер від голоду і поневірянь. Жоден. Не бідують. Жоден не помер. Коли я спілкувався, наприклад, з продюсером Світлани Лободи, коли вона мала виступати в Тернополі, от, і він мені чітко сказав, що на російській мові, я не буду говорити, тому що в мене погана російська, він сказав, це їй невигідно. Тобто це бізнес, це шоу-бізнес, він так це і називає, це шоу-бізнес, і їй невигідно робити цих заяв, тому що в неї прихильників в Росії більше, ніж в Україні. Але це пояснення, воно є зрадницьким, на нашу думку. Воно неправильне апріорі. Якщо артисти і митці будуть так говорити, це взагалі ставить під логіку взагалі існування української держави. А якщо тернополянин, щирий патріот, полюбляє пісні Світлани Лободи, він також зрадник? Дивіться, це є вже особистий вибір кожної людини. У нас недавно була справа братів Лужецьких, які завербували понад 10 тернополян для того, щоб воювати за гроші в ЛНР-ДНР. Якщо людина слухає, це її особистий вибір. Але це не вибір артиста, але тут артист не може залишатися осторонь. Чого? Тому що він є публічною людиною. В нього є купа фанатів, купа прихильників. Якщо він сьогодні, скажімо, як висловлювався той самий Дорн, Іван у цьому інтерв'ю славнозвісному. Його тут, до речі, також немає. Я знаю, що немає. От. З такою позицією це означає, що він своїх прихильників взагалі переконує. Але знаєте, скільки пісень на дискотеках міста Тернополя, де Іван Дорн, разів 10 вмикають його пісні. І Лобода. Тобто, я намагаюся зрозуміти, тут ніби це нічого, так? А коли приїжджає артист і ми йдемо на цей концерт, то це проблема. Якщо комплексно тоді до ситуації підходити, тоді комплексно. Тоді, якщо я приходжу в караоке і слухаю пісні, знову ж таки, і мої друзі також співають пісні цих артистів, або комплексний підхід, так, правильно, або давайте, щоб меншість не вирішувала, чи йти більшості на концерт, чи не йти. Це питання. Давайте я вам допоможу. Так. Допоможу наступним. По-перше, чи буде діяти рішення комісії? Не буде. Якщо буде рішення обласної ради, буде. Якщо після рішення обласної ради приймуть такі самі рішення, наприклад, Тернопільська міська рада, на базі цього буде діяти це як положення для директорів комунальних. І обов'язково. Так, обов'язково. Тоді все спрощується. Тобто вже немає більше концертних залів, ні, так? Ні, це говорить про те, що просто в комунальних закладах вони не можуть виступати, але вони можуть собі. Так. ТРЦ Подоляни, інші заклади, там вони собі зможуть виступати. Але це є вже рішення. І тому я вважаю, що потрібно
Ну, не потрібно, вибачте, ЦАПа від Бувайла ставити якогось директора. До речі, чому так директор робить? От ви мені затвердіть в даному випадку. По... Він знімає себе відповідальність. Він знімає просто себе відповідальність, всього-навсього. А якщо говорити по закону, то він не просить затвердіть мені концерт, а оренду під того чи іншого артиста. Тому що голова облради не може дати дозвіл на концерт або саме на культурний захід. Він може дати право, тобто узгодити оренду для проведення того чи іншого концерту. Так, оце перше ми з'ясували. Друге, коли ми говоримо про моральні якісь аспекти, ми повинні говорити про самі елементарні, прості речі. Знаєте, може це фундаментально, але наскільки ми, як держава, як область, як підтримуємо творчі спілки. Тобто, ми говоримо про відповідальність інтелігенції. Як держава підтримує творчі спілки і як це виражається. А тепер ще давайте подумаємо. Артист – це не помічник народного депутата і не політик. Він має пройти 7 класів музичної школи, 4 училища, 7 консерваторії. Мене колись питали, а що такий артист на сцені робить, що він такі гроші отримує? Я всім рекомендую, видихніть від себе, отак, повітря, не до себе, а від себе, протягом 5 хвилин. Я вам більше нічого не рекомендую. І ви тоді зрозумієте, наскільки це робота. Мене колись питали, а чому журналісти мають, ну, особливо ті, які пишуть в газетах, таку відповідальність? Я кажу, це вчителька, до речі, моєї доньки запитала, а що там журналісти такі, їх всіх люблять, а вчителів нас не люблять? Я порекомендував доньці передати вчительці тільки одну фразу. Будь ласка, хай вона напише лист до мами щодня на 4 листках. Лист до мами в довільній формі. Я вже не кажу, де треба аналітика, я вже не кажу нічого. Тобто, я веду тут зараз іще інше питання. У нас розділились артисти в Україні, ну, не то, що на 2 табори, а на декілька таборів. Чому ми сьогодні не ставимо за зразок ту ж саму Тіну Кароль? Дивіться, людина, яка займається волонтерським рухом. Людина, яка ніколи цього не афішує. Так, в неї дуже дорогі квитки. Дуже. Але сам шоу-бізнес потребує вкладень настільки великих, що якщо людина, от ви кажете, там співають на караоке, ніхто собі не задумався ставить питання, скільки коштує одна фонограма? Скільки коштує один кліп, скільки коштує його промоція? Ну, давайте ми повернемося, власне... Якщо можна, я так трішки поправлю. Скажімо, як йому заборонить? Скажімо, що дасть рішення комісії? Ну, скажімо, на сьогодні, вже, скажімо, на комісію є лист з переліком артистів, які планується, скажімо, виступ в листопаді. Так. Ми можемо цей лист, він не є закритий, інформація, виставити на сайту саме, на сайт закладу комунальної установи, чи, скажімо, сайт обласної ради, де любий, чи активіст, чи мешканець може бачити, хто планує виступати в Тернополі. Ми дивимося, читаємо, є застереження, нема. Якщо громадськість відреагує, скажімо так, я не можу побачити там, настільки там дивитися, де він був, де виступав. Є застереження по артисті, звертається до комісії. Ми можемо рекомендувати комунальній установі не проводити цей захід. Так, це приймається рішення досить просто. В межах поточного місця можна бачити всі виступи. Так, можливо, це, скажімо, трішки цензура. Можливо. Але якщо, перепрошую, кожен з нас все вирішує, що йому слухати, що дивитися. Як громадянин України, чернополянин, маючи свої певні якісь бачення, можу, скажімо так, я в комісії, рекомендувати деяких, скажімо, тильтів не приймати в обласному комунальній установі. Чому? Тому що така моя позиція. Я ставлю питання на голосування, і комісія має прийняти рішення концертам такому-то виконавцю не проводити. І директор спокійно, совістю, маючи рішення комісії, рекомендаційне, відмовляє, і він не має проблем. І обласна рада має претензії, і громадськість каже, так, є вибачте, проблема. Добре, тоді ви будете, напевно, раджатися з громадськістю, але... так? Від себе додам. Ну, скажіть, ви будете рекомендувати обласній раді також, просити? В обласної ради має бути інтерес, щоб громадськість не була обурена, тому що ви сказали, що ми меншість. Ми не меншість, ми їдемо на фронт.
В нас в моїй структурі 54 побратими загинули. Це мені морально не дозволяє всяким блазням, що вони сюди приїжджали, розважали публіку в Росії, приїжджали сюди. Такого не буде. Я хочу ще сказати. Присутні абсолютно не стоять давайте, на тих позиціях. Давайте я договорю до того. Ми, націоналісти, маємо одну чітку позицію. Дивіться, я не хочу, щоб, але я не хочу, щоб ви вирішували, чи йти мені на концерт цього артиста, чи не йти. За багато років, починаючи від царської Росії, нам вбивалося те, що ми маємо якийсь вибір, і нас перевели на російську мову. І це вбиває нашу націю, нашої держави. Я навіть не хочу, щоб депутати обласної ради мали таке рішення. Якщо депутати Верховної Ради зараз не здатні прийняти відповідний законопроект, який є на розгляді, я прошу, ми підготували певну нормативну базу законодавчу. Якщо ви віднайдете, зараз ми поставимо її до ефіру, але справа в тому, що ми зараз дуже важливий момент. Мені здавалося так, що цих людей, яких комісія прийняла так, що не будуть дозволяти проводити концерти, це лише ті, які протягом 14-17 років здійснювали гастрольну діяльність на території Російської Федерації та тимчасово окупованих територіях України. Я спілкувалася зі Службою безпеки України, вони мають такий список і готові вам надати, якщо ви його затребуєте. Поки що ви його не затребували. Якщо це є цей перелік, і ви аргументуєте, що ось це цей перелік з СБУ, звісно, я громадянка України, і я підтримую цю позицію. А якщо ви хочете вирішити, що ні, цей артист нам подобається, а цей ні, бо ми знайшли щось в інтернеті, то мені здається, що так неправильно. Якщо можна, дивіться. Сьогодні, скажімо так, владу, там, скажімо так, де-юре, в країні має народ. Народ – громадськість, називаємо, мешканці Тернопільської області. Мешканці Тернопільської області, я не кажу, що меншість, це переважно більшість наших мешканців області мають, скажімо так, націоналістичні настрої. Вони, вибираючи депутатів, які представники громади, делегують їм повноваження визначати політику там, по економіці, по дорогах, я не знаю, по культурі і так далі. Депутати є проявом думки людей, мешканців області. І мешканці області мають право вимагати з нас, що ми приймали ті рішення, і з керівними робили ту роботу, яку вони вважають за кращим. Є рація громадськості, ми будемо реагувати. Так, є можливо, ще й Верховна Рада, можливо, депутати Верховної Ради, які законопроект... Ми направимо рішення сесійне для розгляду іншим радам. А вже є такі законопроекти. А далі дивимося за контролем. Якщо, перепрошую, сьогодні є проблема в Львівській міській чи обласній раді, дивимося, хто представляє там більшість, і питаємося, люди, шановні, а чому не дотримуються рішення сесійної обласної ради, міської ради? У вас є проблема з контролем? Ви не бачите афіші? Є начальник управління культури, який це бачить ще швидше. Можна рухати його небажання. Просто якщо пропошу російський артист сьогодні приїхав на скуповану територію чи в Росії заробити грошей, то я буду своїм першим обов'язком не дати йому змогу заробити грошей тут, на Тернопільщині. Хай відчується, що тут він не заробить грошей, і йому нема чого сюди їхати. А якщо людина хоче слухати, будь ласка, є інтернет, телевізор, можна поїхати в іншу країну, послухати, будь ласка. Для мене особисто, колега, я хочу таке сказати, для мене є дивним найбільше... Навіть я ніколи там дуже сильно не дивився, хто там їздить в Росію там, і так далі. Ну там інтернет часто викидає, але для мене найстрашніше було що? От коли я спілкувався з продюсером Світлани Лободи, коли людина не може своїй країні називати речі тими іменами своїми. Коли для нього матеріальна вигода, вона вище. Понад державу, понад якісь моральні цінності. Я цілком підтримую вашу позицію, насправді. І так далі. Оце саме більша проблема. Так, коли в нас такий стан речей, я в такому випадку дуже радо вітаю ті законопроекти, які приймає наша Верховна Рада по квотуванні ефірів. Там, і так далі. Те, що було зроблено. Чого? Тому що нас протягом століть ламали, насаджували, тим, хто опирався, їх вбивали, нищили, вивозили в Сибири, в тюрми і так далі. Дуже багато відомих артистів українських були закатовані. На сьогоднішній день чомусь дуже відомі артисти, діячі культури Сполучених Штатів Америки, Шварценеггер, Клуні і так далі, підтримують Україну,
висловлюючи нам солідарність під час Майдану, під час війни. А в той час наші артисти чомусь цураються засудити окупацію частини наших земель. Бояться засудити вбивство українців і так далі. Це нормально? Я щиро на цій позиції. Але нормально, що квитки всі продані і люди йдуть на ці концерти? Можна? Це тому, що війна дуже далеко, і нам тут в Тернополі не чути вибухів. І напевно, що люди не ховали своєї побратимів, і вони не бачили цих смертей. Все-таки можна мене послухати трішки як експерта, а не як чиновник. Як чиновник я вам показав документ. Але як експерт, якого ви запросили, як експерта, я хотів би сказати, що будь-яке місто, будь-яка держава визначається в культурному значенні не тим, хто проти, а іноді ще і за. Тому я хотів би просто звернути увагу, що у нас в Тернополі квитки в свій час продавались на Малініна Повензал. Ви задумайтесь, хлопці. На Малініна Повензал. На балет Сухашвілі – повен зал. Зате наші українські артисти, такі як Попадюк, можуть 4 рази пробувати провести концерт, а от питомої маси за, щоб підтримати. Заборонити ми можемо. А підтримати, сконсолідувати людей? Ні. Дійшло до того, що на хор «Вірьовки», який є абсолютно сьогодні найвищим, напевно, так, колективом, у нас третина залу. Тобто це теж питання, але це не питання обласної ради, не питання правого сектору, не питання управління культури, а питання ментальності людей, які асоціюють себе патріотами. Ми послухаємо телефонний дзвіночок. У нас є на зв'язку дзвонювач. Доброго вечора. Алло. Алло. Доброго вечора. Я не чую. Ми вас чуємо. Алло, алло, добрий вечір. Так, будь ласка, запитуйте. Ой, скажіть, будь ласка, як нам об'єднати Схід і Захід, і як покінчити з війною? Піснею. Схід і Захід вже об'єднані. Вони об'єднані війною. І війну ми закінчимо тоді, коли в нас буде комплекс заходів. В нас не будуть виступати російськомовні. Ну, я думаю, це як інструмент був би непоганий один законопроект, який зараз є в сесійній залі. Давайте ми подивимося, власне, законодавчу базу, яку ми також підготували. Прошу відео до ефіру. Ще в червні депутати зареєстрували проект закону про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо обмеження проведення гастрольних заходів на території держави-агресора та на території України, в тому числі й на тимчасово окупованій території. Його автори пропонують заборонити українським артистам гастролювати на території Російської Федерації, артистам з Росії – на території України, і тим, і іншим – на тимчасово окупованих українських територіях. Однак є виключення. У законопроєкті передбачається дозвіл на гастрольну діяльність російських артистів в Україні за умови, якщо вони письмово засудять окупацію українських територій. Автори законопроекту пропонують встановити кримінальну відповідальність за порушення викладених ними обмежень. Законопроект 6660, зареєстрований депутатами Всеукраїнського об'єднання «Свобода», якраз покликаний вирішити цю невелику, але достатньо вагому проблему гібридній війні з Російською Федерацією, а саме заборонити гастролювати українським співакам і гастролерам на території держави-окупанта, а також на тимчасово окупованих територіях в Криму і на Донбасі, а також заборонити гастролювати в Україні всім тим, хто підтримує путінський режим і має громадянство держави-агресора. Ми не проти того, щоб гастролювали в Україні люди, які засуджують режим Путіна, і вони це мають робити письмово у встановленому Кабінетом міністрів порядку. Цим законопроектом такий порядок визначається. Але разом з тим ми абсолютно чітко розуміємо, що головним, одним з основних елементів гібридної війни є якраз використання таких артистів, які нібито є поза політикою, поза війною, голубами миру себе називають, приїздять на різні фестивалі до України. Разом з тим визнають, що території України, які є окупованими, наприклад, є
територіями Російської Федерації, таким чином порушуючи територіальну цілісність України. Я глибоко переконаний, що цей законопроект потрібний. Чи буде він проголосований в парламенті восьмого скликання, маю великі сумніви. Натомість депутати вже прийняли більш лояльний законопроект під номером 6682, який зобов'язує організаторів концертів російських виконавців співпрацювати з СБУ. Ніж за 30 днів перед тим, як має відбутися концерт, організатор цього концерту інформує Службу безпеки України про те, що такі виконавці приїздять. Служба безпеки України впродовж 10 днів має перевірити цих учасників і цих виконавців і має дати організатору відповідь, що вона має застереження чи не має застереження. Якщо СБУ виносить вердикт проти кого-небудь з російських зірок, організатор концерту зобов'язаний виконати таке рішення. Якщо промоутери усе-таки вирішать привести артистів в обхід Служби безпеки, їх чекає штраф. 160 тисяч до 320 тисяч гривень. Ну, ось бачимо. Ну, це казуїстика. Сама звичайна казуїстика в устах народного депутата. По-перше, який фахівець в СБУ визначить якість репертуару того артиста, який приїздить за 10 днів? За 10 днів, які він рекомендує. Тобто, а чи не здається вам, що цей закон, який замість того, щоб прийняти дуже чіткий, який представник свободи говорив, але він навіть не розглянувся в комітетах Верховної Ради, приймається такий закон, який знову вводить в оману публіку і повністю наших слухачів, і веде маленькою-маленькою стежкою до встановлення тоталітарного режиму. Ми знову повертаємось до того, що все буде контролювати СБУ. Дякую, ми вже це проходили. Я ще можна хотів би доповнити, скажімо так, на то він навіть заперечити. Беремо наш палац культури Березіль, і я можу навести приклади переповнених залів ГІЕ, Ірина Федишин, Рідна, Дідзьоки приїжджає, переповнені зали. Глядач буде вибирати сам. На сьогодні фактично громадськість частково бореться самостійно з цим проявом, тому що Служба безпеки з тим не працює, їм це не цікаво. Тобто вони хочуть документ, на що ссилатися. Нема документа, вони не будуть приймати на себе рішення про заборону. Тому фактично це лягає, скажімо, тягар відповідальності і прийняття рішення, хто буде, хто не має, виключно на депутатські склади і на громадськість, яка є присутня. Допоки не було цих інцидентів в Тернополі, в Львові, там, в Рівне, якщо не помиляюся, в Дніпрі реакція того самого артиста не було. Тільки почало, скажімо так, череда непроведених концертів, тільки це змусило їх щось говорити інше. Ну, то, власне, ми так розуміємо, що цей закон, який прийняли нещодавно, якщо не помиляюся, 7 жовтня, в принципі, він ще не підписаний, не на підписі у президента, не вирішить цієї проблеми. Це закон ні про що? Це просто про наміри. За 10 днів, я вам скажу, за 10 днів як співробітник Служби безпеки зможе зібрати хоча б якусь доказову базу того чи іншого, чи можна звинуватити артиста чи ні? Це він напише тільки запит, йому навіть відповідь не встигне прийти. Йому ж треба купа запитів відправити, купа фактів дослідити там і так далі. За 10 днів це не робиться. А потім ще дати рекомендації, щоб ці рекомендації дійшли, і щоб потім директор комунального підприємства знову ж таки, знову ЦАП відбувало, за яким будуть ще дивитися інші служби там, він має прийняти рішення. І знову він буде винуватим, тому що там запити не будуть подані відповіді. Це все, розумієте, робиться знову, вибачте, по-українськи. Це... Може, в нас наші глядачі будуть також запитання чи коментарі. 25-25-97, працюємо у прямому ефірі. А зараз я хочу, щоб ми послухали бліци тернополян, їхні відповіді на наші запитання. Хочу доповнити, що всі, з ким ми поспілкувалися, відповіді всіх сьогодні пішли до ефіру. Давайте ми почуємо, що вони кажуть про заборону, не заборону, чи десь обмеження виступу артистів, які не мають чіткої позиції, чи вона в них не проукраїнська, і потім повернемося до ефіру. За той час маєте можливість нам зателефонувати. 25-25-97. Не заробляють собі гроші. Тобто ви б на концерт такого виконавця не пішли?
Ну, якщо з Росії прийде сюди, так чи як ви маєте на увазі? Український виконавець, але який не має чіткої позиції. Тобто не назвав Росію окупантом, але українець виступає в Україні. Ну, якщо він українець, а не їде нікуди в Росії виступати, то я би що не пішла? Пішла? Пішла б. А на концерт російського артиста? Ну, якщо він має позицію також проти війни, я думаю, що я б пішла. Ну, скажімо, Ані Лорак, Таїсія Повалі, зараз ви б на такі концерти ні. пішли? Ні, не пішла. Ні. Нещодавно мав бути у Тернополі концерт Сергія Бабкіна. Чи ви його знаєте і чи пішли б на цей концерт? Ні, я не знаю, певно, я б не пішла. Якби Вінник виступав, я б пішла. А позицію Винника ви знаєте? Що... Ні, не знаю. Не знаю, ні. Вам подобається виконавець Іван Дорн? Чи знаєте такого? Давайте утримуємося від відповіді. Ви пішли б на його концерт? Ні, після його висловлень в сторону України точно не пішла б. І творчість така собі, будемо відверті. Ну, тобто, власне, чи не йти на той чи інший концерт залежить від того, які погляди виконавця на ситуацію? Умовно, так. Мав бути в Тернополі концерт Сергія Бабкіна. Ви б на нього пішли чи не пішли? Враховуючи його невнятну позицію до останнього часу. Ну, врешті він свою позицію висловив публічно, проте, думаю, йому варто би було її раніше висловити, оскільки дуже багато людей розчарувалися в ньому, як виконавці, ну, як в людині з певною політичним поглядом. Як ви гадаєте, хто має вирішувати, яким виконавцям виступати, ну, скажімо, в Березілі там, чи в драмтеатрі нашого міста? Виключно вони самі. Виключно публіка, виключно так. Має голосувати глядач. Кошельком. Тобто, якщо закуплені всі квитки на концерт Потапа і Настю Каменських, нехай приїжджають і виступають? Ну, чому б ні? Звісно, а чого? На Івана Дорна, наприклад. Якщо вони справді закуплені, то. Тобто, коли активісти зривають концерти, це не повинно бути, на ваш погляд. Ну, почнімо з того, що для чого активістам зривати концерти? Ну, активісти. Політика політикою, а музика – це зовсім інше, вона не повинна якось там бути пов'язана. Куплені квитки і люди хочуть йти і слухати цю музику, нехай. Будь ласка, якщо куплені, значить і є публіка, і є бажаючі. Ну, це виключно. Не може меншість переконувати більшість, тому що якщо повний зал розпродано, значить. Люди покупають білети, пусть йдуть і смотрять. Зачем кому-то щось нав'язувати? Я не розумію. Ну, але я сюди приїхала 18 років, от мені вже 75 років. Та я не встигла оглянутися, як моя життя пройшла. То, що я навіть не повинна пойти на то, посмотреть, що я хочу. Я от не знаю цих молодих вже. Може, вони хороші, може, плохі. Торн, як ви назвали їх? Ну, там афіші висять, так же ж, висять афіші. Ну, тобто, якщо артист має проросійську позицію, це не заважає йому виступати в Тернополі? Талантливий, якщо у нього хороший голос, красиві пісні, звісно, пусть виступає. Ми ж повинні дивитися щось красиве, що хороше. А якщо, ну що, він вийде на сцену і вмісто пісні він почне щось агітувати когось? Ну, тут чітких граней немає. Мабуть, вони повинні бути і в політиці, і в той же час не в політиці. Але як щось гарне, так воно гарне. Як прекрасна дівчина, вона гарна, хоч вона, можливо, і чи так само це... Ну, це немає такого чіткого розмежування. Ну, власне, якщо б обласна рада зараз на порозі того рішення, щоб бути цензором того, хто має виступати в комунальних закладах нашої області, вважаєте це правильне рішення чи ні? Щоб депутати обласної ради вирішували, кому виступати, а кому не виступати? Вони, по-перше, повинні бути фахівцями, а там не всі фахівці, не всі мистецтвознавці і не, ну, якось... Це повинна бути якась інша, мабуть, організація, яка дійсно повинна дати якісь висновки. Ну, обласна рада, мабуть, має на своїй території якісь також повноваження, і до її думки також треба прислухатися. Ну, я не можу сказати ні за, ні проти. Треба це в залежності від ситуації, від автора і від, а зрештою, якщо публіка хоче. Так вона квитки розкуплені. Це також, розумієте, тут і гроші замішані, і політика замішана, і інтереси людей, як вони хочуть. Моя позиція проукраїнська, тому якби відверто ворожа позиція, будемо не приховувати сьогодні, вона мені не імпонує.
Ну, власне, тобто, на ваш погляд, шоу-бізнес і політика – це нероздільні речі сьогодні? Ну, все відносно, я розумію, люди заробляють гроші, але повинна бути межа. І саме сьогодні, ви ж розумієте також, що питання російської мови в Україні дуже гостре. І якщо хтось відверто поділяє думку про панування чи про можливість там двомовної країни, то він якби лє воду на млин ворога. Це очевидно. Але ж ми можемо говорити про українських артистів, які співають російською, так? І про українських артистів, які виступають в Росії. Наприклад, Ані Лорак і Ольга Полякова. І одну грібінку, звичайно. Тому що це все лукавство і лицемірство. Позиція має бути відверто, якби, ну, умовно кажучи, патріотичною, українською і україноцентричною, скажімо так. Все решта від лукава. Ну, ось бачимо, так, в нас тут також дискусія жвава була, але хочу сказати, що були коментарі, де люди говорять навіть, що український артист не має права виступати російською, і тернополяни не хочуть йти на такі концерти, але були тернополяни, яких ми сьогодні зустріли, які сказали, що їм не надто важлива позиція політична артиста, але вони хочуть чути якісну, гарну музику. Тобто, бачите, по-різному сприймають тернополяни, з якими ми сьогодні поспілкувалися, ситуацію навколо того, як ставитися до концертів таких артистів, йти, не йти, купувати, не купувати, хто хоче послухати гарну музику, і якщо так десь совість комусь не заважає, може йти на такі концерти. Пані Ані, розумієте, в заполітизованому суспільстві чомусь артисти діляться на тих, хто приїхав з Росії, тих, хто Росію підтримує, тих, що Росію. Тут всі сидять в студії, і, напевно, більшість глядачів розуміють, що ті, які в період агресії підтримують російську агресію, є не то, що небажаними, є просто неприйнятними людьми, які мають перебувати на території взагалі України, не тільки виступаючи з концертами. Давайте послухаємо телефонний дзвіночок і продовжимо думку. Алло, доброго вечора. Алло. Добрий вечір. Так, ми вас чуємо. Я вибачаю, тут таке питання, говорите типу про Тернопільську область, а виходить тільки про Тернопіль. Ясно, ясно. Не тільки про Тернопіль треба, а про... Ну, так. Я так слухаю, я молода людина, в мене маленькі діти, і теж мені якось хотіло знати думку області взагалі. Не тільки обласного центру, а цілої області. Дякуємо, питання зрозуміли. В нашій студії є депутат обласної ради. Чому, власне, ми акцентували на Тернопіль? Тому що тут найбільші концертні зали і навряд чи відомий артист приїде навіть в районний центр з концертом швидше, ніж до Тернополя. Тому ми увагу акцентували, але в нас є представник обласної ради і, власне, який за це відповідає. Отож, я думаю, що позиція області не відрізняється, і також комунальні заклади області під це рішення будуть підпадати. Я скажу, скажімо так, обласна рада і комунальні заклади області здебільшого сконцентровані в Тернополі. Філармонія, театр, там театр ляльковий. Є в кожному районному центрі комунальні заклади місцевих громад, скажімо так, районних рад, будинки культури чи якісь інші заклади. Рішення сесійне буде направлено всі районні ради для ознайомлення і прийняття відповідних рішень. Вони теж можуть на своєму місці впливати. Але хочу, для прикладу, сказати, не завжди вони приїжджають в районні центри, артисти наші українські, відомі, менш відомі, але є хороша практика. Для прикладу, я вже озвучував, Ірина Федишин виступала в Тернополі, мала аншлаг, і виступала в Чорткові, теж мала аншлаг. Тобто, якщо артист, який співає на українській мові, виступає, він нормально сприймається, і він буде виступати, і люди його нормально сприймають, буде і в районному центрі, і, скажімо так, в обласному. Для прикладу, там Ірина Федишин, то саме Гіга, то саме Дідзьо, що приїде в район, люди на нього підуть. Але якщо навпаки? Але якщо навпаки, я думаю, що в районі ще більше, в районних центрах, скажімо так, чи містах обласного значення, я думаю, ще гірше люди можуть сприйняти. Навіть можливо, на поріг не пустять. Так, тобто, можливо, скажімо так, люди можуть піти навіть на крайньо радикальніші заходи. Хоча завжди є в кожній отарі є декілька поганих овець, які можуть, скажімо, прийняти інше рішення. Для прикладу, ми завжди знаємо, де є представники Московського патріархату, є райони, де, скажімо так, мають іншу думку населення частково. Вони можуть прийняти позитивно.
Для прикладу, коли міські голови громади Почаєва готові відстоювати інтереси церкви на рівні ООН. Тобто є різні люди. І наша позиція має бути, є таке от бачення громади Тернопільщини. Просимо врахувати, рекомендуємо і ми будемо контролювати за виконанням рішення. Але мені, як начальнику управління культури, завжди цікавить ще одне питання. Як бути тим людям, які не ставлять собі мірило висоти культури, які виховані на тому ж Бреговичі, який Росію зараз підтримує, і він не розуміє Федишин? От мене цікавить, я просто такі яскраві полярні речі показую. Як бути людям, тим, які виховані на світовій культурі, а не тільки на культурі вихідців із Коробця, Жлобівки, Чорткова і інших великих міст і сіл нашої неосяжної України. Що їм робити, чи просто сприймати це як факт, чи сидіти в наушниках і слухати радіо? От я не знаю. Відповідь на це. Я вам відповім. Всі ті люди, що казали, що вони хочуть послухати нібито хорошу музику, я хочу сказати їм, що нехай вони поїдуть в один військовий госпіталь і подивляться. Тоді вони відчують, в чого в цей час не потрібно підтримувати тих, хто підтримує агресію проти нашої держави. І тоді, я думаю, що їхня думка зміниться, тому що в нас війна. Ну, давайте, в нас є ще дуже мало часу, у нас є кілька хвилин, і я хочу, щоб ми підсумували з цієї точки зору. Так, зараз ми маємо від законодавчого рівня закон 66-60, який ситуацію би допоміг вирішити, так, наскільки ми, в принципі, тут зрозуміли, але він поки що не прийнятий. Якщо його немає, ми можемо на обласному рівні і міському вирішити питання з тим, кого ми запрошуємо, а кому відмовляємо, щоб громадські активісти погодилися і більше таких пікетів, наприклад, не було, тому що і заборон, і застережень. Адже ви чітко знаєте, що і ви довіряєте, є комісія при обласній раді, при міській раді, які вирішують, які співпрацюють з Службою безпеки, і навіть у вас в думці більше такого бути не може, тому що є люди, які за це відповідають. На місцевому рівні ми можемо це вирішити оцими так постановами, рішеннями обласної ради, чи, можливо, ще навіть і міської. Я перепрошую. Взагалі, проблема, яка зараз винесена в ефір, вона, по-моєму, була сказана в перших фразах. Тобто є законодавча база, і її треба виконувати, є моральний аспект, який пан Роман весь час говорить. Поїдьте в госпіталь, поїдьте на фронт. Я більше того вам скажу, що не тільки в госпіталь, а на фронт, а всі заслужені, народні артисти, які подаються, які звання там приписка України, я вам би порадив, як начальник управління культури, звернути увагу, скільки вони були в тих окопах і в тих госпіталях. Почніть з Тернополя, почніть з Тернопільської області. Мене зараз, напевно, зненавидять всі працівники культури. Але я вам раджу це зробити, тому що патріотизм починається з маленького, з себе. Якщо ти несеш високе звання, народний або заслужений артист України, то ти спочатку перше проїдься по госпіталях, подивись, що реально, і тоді ти будеш мати і в репертуарі, і в голові якраз ті речі, які ми чомусь думаємо, що цього ніхто не розуміє. Розуміють і дуже добре. У нас проїхали на фронт не так багато людей, які отримували це звання. І друге, щоб ми просто завершили тему, не можна всіх людей поставити в окопи і провести через війну. Тому що, якщо ми говоримо, що сьогодні тільки культурний аспект, то ми б могли б зачепити ще й інше питання. Культурний аспект, який сьогодні показує, що злочинність у нас виросла до масштабів втрат в зоні дій АТО, злочинність, вбивств, замовних вбивств. Це теж потрібно говорити. Оце аспект, який несе культура в собі.
одна хвилинка. Рішення буде винесено на сесію обласної ради, і це буде документ, щоб, в принципі, десь більше громадських активістів не виникало запитань і застережень, тому що ви будете це контролювати. Однозначно буде винесено на сесійний день. Я більше того скажу, ми фактично вчимося. От у нас виникла проблема. Ми стикнулися, хай це буде один крок, але ми його зробимо. Далі ми будемо дивитися, як ситуація відбувається. Ну, не було у нас війни з Росією, у нас його виникла. Ми отак відреагували. Хай там забороною, хай обмеженням, але не мусить бути якийсь крок. Не можна просто спокійно спостерігати. І активістам слово. Я хочу сказати тільки, що в нас завжди була співпраця із міським управлінням культури і з депутатами обласної ради, які також приймали участь там в різних акціях і так далі. Ну, ми бачимо, що, на жаль, наша країна, вона реагує на речі, так? Спочатку були добровольці, а фактично вони були поза законом, хоча вони зберегли цю державу. Так, і на сьогоднішній день ми не маємо цього закону. Але я надіюся, що ми його будемо мати, і дуже добре, що Верховна Рада вже стимулює розвиток українського культурного середовища. Тому що, хто б що не говорив, але за 25-30 років неможливо наповнити Україну українським змістом, який нищився багато століть. Ми надіємося, що цей процес почався, і що він буде завершений. Так. А ми, націоналісти, керуємося правилом те, що добре для нашої нації, тому ми будемо для себе відбирати тих артистів, ті, що несуть для нас хороше, а ті, що для нас несуть шкоду для нашої нації, для нашої мови, тому їм тут не місце в Тернополі. І, напевно, треба зусилля все-таки направити всі громадських організацій і, власне, державних установ на підтримку власних артистів. Так, На концерти ті самі, ну, наприклад, той самий правий сектор, який прийшов так дружньо заборонить концерт, так само дружньо прийшов підтримати українського виконавця. Ми проводимо мистецькі вечори, але просто про них ніхто не знає, їх ніхто не підтримує. Я просто говорю, що це було б логічно, тому що коли ми підтримуємо своїх, тоді в нас із своїх виростають ті зірки того рівня, який ми можемо дійсно. В Україні українська сцена. Я ще можна добавлю, що, скажімо так, артисти нашого театру були неодноразово в них виїзди на схід з концертами, ну не з концертами, ми з вистами. Вони виїжджали. Тобто можна, скажімо так, тобто є кроки. Ну, так, на такій позитивній ноті будемо завершувати наш ефір. Я дякую глядачам за довіру, дякую гостям студії. В принципі, бачимо, що на місцевому рівні вирішуємо те, що на так рівні Верховної Ради депутати чомусь поки що ще не врегулювали. Ми вже маємо який рік війни, а на місцевому рівні маємо самі вирішувати так і шукати рішення, яким чином законно не дозволити людям, які не мають чіткої позиції, виступати на території нашої області. Дякую вам за те, що були гостями нашої студії. На все добре, побачимося у п'ятницю.